Радіо. Сейф. Основи фінансової грамотності. Програму виготовлено за підтримки проєкту USAID «Трансформація фінансового сектора». Українське радіо. Мене звати Ірина Славінська. Це програма «Сейф». Гасло цієї програми – фінанси. Це не страшно. І сьогодні перед нами у наступні 24 хвилини дуже непроста тема. Будемо говорити про страхування і про види страхування, і про те, як можна краще вибрати страхову компанію, перевірити її спроможність. Та й загалом про низку дуже прикладних речей. Будемо з цим розбиратися з нашою гостею. Це Галина Третьякова, генеральний директор Української федерації убезпечення. Добрий день. Добрий день, вітаю вас. Ось я почну з запитання дуже прикладного. Ми зараз за кадром уже почали говорити, що страхування – це переважно річ добровільна. Люди можуть хотіти страхуватися, можуть не хотіти страхуватися, але щонайменше одна категорія населення – це водії, люди, які за кермом зобов'язані страхуватися і купувати так звану автоцивілку. Напевно, декілька слів про те, що це за страхування, і загалом можна з цього трампліна далі вже вийти на загальнішу тему. Я б хотіла зупинитися на європейській практиці, де в обов'язковому виді страхують відповідальність виключно. Є навіть заборони страхування особисті, бо якщо я страхую своє життя чи здоров'я, особливо коли я страхую своє життя та здоров'я на чиюсь іншу користь, то це забороняється вимагати як обов'язкову умову здійснення якихось правовідносин. А відповідальність це що значить? А відповідальність якщо, наприклад... це означає, що якщо ви сіли за кермо автівки, то ви вступили у правовідносини з дорогами і з іншими водіями. Є закон про дороги, правила дорожнього руху. Відповідно, ви знаходитесь у правовідносинах, ви можете їх порушити або бути необережними. Під час, бо автівка – це така, її називають неістотна технологія. А раз неістотна технологія, то людина не може 100% керувати нею. Є швидкості більші, ніж 50-60 кілометрів на годину, які коли вже людина вже не здатна керувати. І коли людина необережна, не навмисно, але необережно, або неуважно наносить якомусь шкоду, ця шкода має відшкодовуватися. Юриспруденція європейська дійшла до того, що є в таких правовідносинах є презумпція вини. Якщо ти необережний, керуєш неістотною технологією, але ти можеш не бути винний з точки зору навмисності, але якщо ти шкоду наніс, то ця шкода може має компенсуватися у повному чесному обсязі. І саме для цього існуються такі види страхування. Відповідальності. Ну, ось найменший, не знаю, найсупербазовий приклад, який на дорогах будь-якого міста чи села можуть уявити собі з власного досвіду наші слухачі і слухачки, це невелике ДТП, коли хтось когось стукнув. І подібна відповідальність водія, який винен у цій пригоді, вона буде покриватися уже за рахунок страхової компанії. Так. А ще може бути це ширше, тому що Україна імплементується в європейську спільноту, і наші автівки все частіше їздять за кордон, а більше того, до нас в'їжджають іноземні громадяни на своїх іноземних автівках. І хтось з іноземних громадян може нанести шкоду українцю. Або навпаки, українець, який поїхав до Італії, до Франції, він там може нанести шкоду. Для того існує так звана система зеленої картки, коли страховики з різних країн покривають відповідальність своїх громадян. Тобто це щось таке без кордонів, незалежно від того, де куплена страховка. Так, така сама страхування відповідальності того, хто за кермом перед нанесенням шкоди, але вже носить характер міжнародний такий. Ми вже заговорили про автівки, чи топак про страхування відповідальності. Які ще є страхування? Я одразу нашим слухачам скажу, що ми будемо брати як щоразу у цій програмі сейф телефонні дзвінки та запитання через Viber. Я про всяк випадок нагадаю телефони, але ми хвилин за 5 почнемо приймати ці запитання. Ви поки що можете подумати і збиратися з думками перед тим, як набрати номер 239-62-92, 239-62-92, код Києва 44. І Viber також нагадаю, якщо ви не хочете телефонувати або соромитися, то можете написати ваше запитання 097-107-107-9. А для старту я поставлю запитання таке загальніше, що ще можна страхувати, крім автомобіля, крім відповідальності? Всі види страхування поділяються на три великі групи. Перша група – це так зване особисте страхування. Особисте страхування, в свою чергу, поділяється теж на дві групи. На так зване захист, protection, європейці кажуть. Це коли вас захищають від нещасного випадку, від нещасного випадку на побуті, на виробництві. Коли ви захищаєте в
втрату життя годувальника в домогосподарстві. Домогосподарство втрачає у зв'язку з і смертю годувальника доходи, без яких вона вже не здатна існувати так, як існувала під час його життя. Це інвалідності, це медичні витрати, а також ті види страхування, які відносять до накопичувальних. Це пенсійне страхування, накопичувальне для дитини на навчання у вищих закладах, накопичення до весілля і до інших подій. Ну, пенсійне – це ЄСВ, єдиний соціальний внесок, так? Якщо пенсійний єдиний соціальний внесок страхує тільки так звану солідарну систему, і на сьогоднішній день держава може змінити, ну не держава, а Верховна Рада, відповідно, центральні органи виконавчої влади, може змінити умови, ну, так звані правила гри в цьому солідарному рівні. Якщо ми раніше сплачували 38% до пенсії і мали так званий коефіцієнт заміщення до 60%, коефіцієнт заміщення – це наскільки солідарний рівень заміщує доходи під час трудової діяльності після того, як людина досягає пенсійного віку. То наразі у зв'язку з тим, що єдиний соціальний внесок впав до 22%, і у зв'язку з тим, що демографія нас призводить до того, що один працюючий фінансує одного, ну, діючого пенсіонера, так можна сказати, то у нас, відповідно, цей коефіцієнт заміщення трудового доходу падає. Він сьогодні складає вже не 60%, а 40% і менше. І у зв'язку з тим, що один до одного і коефіцієнт ЄСВ 22%, то він буде в найближчі 20 років падати нижче. Таким чином стоїть проблема, а як компенсувати недоотриманий дохід, коли людина закінчує трудову діяльність. Ми саме поговоримо далі, давайте договоримо про страхування, вже про особисте страхування ми згадали. Особисте закрили, відповідальність ми теж проговорили, відповідальність, до речі, є не тільки водія за кермом, а, наприклад, ви живете у великому багатоквартирному домі, і в цьому випадку, наприклад, ви на третьому поверсі заливаєте сусіда, який живе знизу. Це ваша відповідальність перед сусідом, і вона має матеріальні витрати. Наприклад, ваша дитина розбила вікно комусь м'ячем. Ви відповідаєте за нанесення такої шкоди. Якщо ви є власником тварин, наприклад, собак, яка може нанести шкоду життю та здоров'ю, майну іншому, то ви теж, це теж ваша відповідальність. Третій такий великий клас страхування – це страхування майна. Я думаю, що його багато хто знає, особливо ті, хто живуть в своїх домівках, тому що вони там повністю несуть відповідальність за пожежу, за там вибух, який може бути з тих вибухових речовин, які зберігаються дома, газ, наприклад, чи паливо, інші якісь речі. До такого може відноситися і автівка, але не як страхування відповідальності за нанесення шкоду іншим, а так зване автівка каско, як майно. Так. Ну, наприклад, ви в свій гараж в'їжджали і не дуже обережно зачепили, і ось таке нанесення шкоди. І таке страхування може відшкодувати, припустимо, ремонт кузова, щоб там щось заполірувати чи пофарбувати. Так. У нас, до речі, є дуже цікавий сюжет, який колеги з редакторської групи підготували. В ньому йдеться про ще один вид страхування, з яким чимало людей, із, зокрема, із тих, хто нас слухає, могли стикатися. Це страхування, яке мусять і мають купувати ті, хто подорожують за кордон. Так, асістанс. Так, асістанс. Багато хто з нас дійсно любить подорожувати за кордон, і тепер уже є безвізовий режим, це робити набагато легше. І так виникає запитання, чи треба купувати медичне страхування. Є люди, які доволі формально до цього підходять і купують перше, ліпше, найдешевше страхування. Є ті, хто хочуть обрати справді доброго, якісного страхувальника. І у нас є історія героїні нашої сьогоднішньої програми. Це Тетяна Наконечна із Києва. Вона часто подорожує, завжди купує медичний поліс. Давайте послухаємо її досвід. Киянка Тетяна Наконечна часто відвідує країни Європейського Союзу. Завжди купує поліс медичного страхування, навіть якщо подорожує самостійно, без туроператора. На що звертає увагу при виборі страхової компанії? І чи вивчає умови договору? Слухайте далі. Я як користувач при виїзді за кордон обов'язково користуюся страховою компанією. Якщо це пакетні тури, які бронюються від туроператорів, зазвичай страховка йде автоматом. Єдине, треба звертати увагу, на яку суму йде покриття. Чи враховує вона з франшизою, тому от при виборі на це варто звернути увагу. Є страхові, які дають для того, щоб вона була, а є ті, які дійсно, якщо трапляється страховий випадок, виплачують, допомагають в таких ситуаціях. Я звертаю зазвичай
речовину на те, яка саме страхова. Якщо я знаю, що страхова нормальна, вони дійсно виплачують, то на пункти особливо не звертають. Наприклад, якщо там іде страхування на визначену суму, то воно так і лишається. Можна додатково ще докупляти, щоб була більша сума страхування, але я цим не користувалася. Тільки ті, що йшли автоматом під пакетний тур. Обираючи поліс, пані Тетяна цілком покладається на консультантів турфірми або страхової компанії, але деякі пункти договору завжди ретельно вивчає. Якщо я можу не на 100% знати всі страхові компанії, то завжди підскажуть, що краще взяти. Те, що включено в страховку, на що я звертала увагу, якщо там якась травма, захворіли, медичні витрати, нещасний випадок, сума страхування зазвичай мінімальна. І додатковий параметр – це страхування багажу. Страховка в мене завжди присутня, але я не користувалася. Знайомі ті, які літали, вони користувалися стосовно медичних витрат, втрати багажа. Це допомагало, в принципі, проблем ніяких не було. Купувати медичне страхування чи ні, звісно, кожен обирає сам. Тетяна Наконечна з Києва ніколи не перетинає кордон без поліса, адже вважає, що це убезпечить її в разі чого від непередбачуваних витрат на медикаменти і лікарів. Ось така історія від Тетяни Наконечної. Вона розповіла, як вибирає для себе страхування. Нагадаю, що про види страхування, загалом про страхування і власну безпеку у контексті страхування ми говоримо у програмі «Сейф» на Українському радіо. За декілька секунд продовжимо розмову. «Сейф» – знання, які примножать ваші гроші. Нагадаю, що у нашій програмі сьогодні гостя Галина Третьякова, генеральний директор Української федерації убезпечення. Я, Ірина Славінська, ведуча цієї програми. Продовжуємо говорити про страхування. Щойно ми послухали сюжет із реальної практики купівлі страхового полісу для мандрівки за кордон. Що можна відкоментувати за мотивами досвіду нашої героїні? Страховики такий вид полісу називають асістанс. Це значить допомога. Угу. Допомога за кордоном, вона достатньо широка, і ви, купуючи поліс асістанс, можете купувати собі не тільки витрати на нещасний випадок чи на захворювання гостре. Ну, це така найбазовіша штука, так? Нещасний випадок і гострі хвороби. Вона найбільше важить, якщо людина там хворіє, особливо, якщо це стосується Америки або Австралії, там, де далеко ми відбуваємося. Це ті випадки, для яких швидку потрібно викликати. І це достатньо дорого, навіть якщо ми діагностуємо, коли людина там памарок і людина втрачає свідомість, її забирає. У нас були навіть випадки, коли гелікоптером в Австрії з вершини гори людина каталася, втратила свідомість і забирали Хелікоптером. Це дорога штука. Так, це достатньо дорого, і тому розраховувати на те, що у вас є достатньо кишенькових грошей для того, щоб покрити такі витрати. Ну, якщо в вас є, якщо ви багатій, то ви можете використовувати свої власні кошти. Якщо ж ви не багатій, то треба, звісно, страхування. Такі покриття, асістанс, воно розповсюджується також і на юридичні витрати за кордоном. Наприклад, якщо ви втратили паспорт чи якісь інші юридичні вам витрати потрібні для того, щоб при юриста десь взяти. А також є такі ризики, як затримка рейсу, авіо, наприклад. Втрата багажу, про яку згадувала вже наша героїня. Так, втрата багажу. Ви прилетіли, а у вас, наприклад, навіть не тільки втрата, а затримка багажа. Ви залишилися без речей, вам потрібно купити зубну щітку, зубну пасту, якусь там футболку. І ось на ці такі первинні витрати ви можете отримати таке відшкодування. Але крім того, є ще, і крім затримки рейсу, є ще згадана тут туристична фірма. У нас і в цьому році, і в попередніх роках почалися ті явища, які зазвичай є і в Європі. Це банкрутство туристичних компаній. І клієнт може додатково купити покриття у разі, якщо щось трапляється з туристичною фірмою. Це ось ті історії, коли люди по декілька днів, наприклад, чекали в аеропортах в очікуванні на літаків. Це от із резонансних новин цього літа, можна нагадати. Це діє дуже швидко. Компанія вступає в права, якщо людина не отримує туристичну послугу в 24 години. То одразу можна отримати компенсацію. Компанії, які роблять таке покриття, в них є асістанс компанії за кордоном,
які обслуговують в країні перебування, і вони допомагають вам або переночувати, якщо нема можливості повернутися назад, або знайти якийсь варіант повернення, наприклад, квиток, його теж треба знайти. Рейси можуть бути заповнені, можуть ні. Крім того, квитки бувають доволі дорогі. Так. Тому отака допомога по поверненню на батьківщину, вона дуже актуальна. Тобто не потрібно нехтувати тим, щоб вибрати справді добру страхувальну компанію, коли кудись збираєшся. У нас, до речі, на телефоні вже є хтось із наших слухачів, і через наш вайбер декілька запитань вже прийшло, але почнемо з телефонного дзвінка, щоб людина не мусила довго висіти на дроті. Давайте познайомимося. Алло, як вас звати, звідки ви? Добрий день. Добрий. Добрий. Це Суми. Дуже приємно. Як вас звати? І слухаємо ваше запитання. Скажіть, пожалуйста, от це старі страховки будуть коли-то возвращатися, що я страхувалась 85-го? А які старі страховки? Що це значить? Це в Анті я страхувалася, це 80-й год, і дочку страхувала, і себе, але так страховка і пропала. А чи настав у вас страховий випадок за цими страховками? Чи ви маєте на увазі накопичення грошей? Накопичення, так. Да. Дякую дуже за ваше запитання. Ось таке запитання із Сум. Правовідносини, які були у Аранти більше ніж 27 років тому, поки Україна не отримала незалежність, правонаступникам за цими правовідносинами є страхова компанія Аранта. Вони мають вести і вели, я знаю, що ще рік тому, більше ніж 11 мільйонів договорів. І під ці кошти потрібно тільки, щоб державний бюджет виокремлював окремі суми. Тому що страхова компанія Аранта наразі тільки обслуговує технічно ці договори, а гроші для покриття мають виокремлені бути в державному бюджеті. На жаль, державний бюджет наразі цим питанням не опікується. Ви знаєте, що колись по відповідальності Ощадбанка, по СРСР, виокремлювалися кошти в державному бюджеті для того, щоб це погасити. Так, здається, тому... по тисячі ось декілька так, років тому так, роздавали так, вкладникам. Тому треба спочатку звернутися до державного бюджету, до нашого прем'єр-міністра, до Міністерства фінансів для того, щоб це зробити. Краще це робити, якщо б була б, наприклад, група наших людей, які мають вкладників. Такі поліси, так, і вони б звернулися і якось між собою так суспільно налагодили роботу і звернулися. Але для цього потрібен закон, який би в державному бюджеті виокремлював на це окремі кошти. Та така велика глобальна історія. У нас є ще два запитання, які у Viber надійшли. Я їх озвучу. Це текстові повідомлення. Ось перше дуже просте. Чи можна застрахувати свій банківський рахунок? Від неповернення, ну, банківський рахунок страхується фондом гарантування вкладів. Це і є велика страхова компанія, вона державна наразі. І якщо навіть їй не вистачає коштів, а в неї наразі нема таких своїх власних коштів, тому або державний бюджет, або ви знаєте, що Міжнародний валютний фонд допомагав нам виплачувати такі суми. Наразі банківські рахунки всі застраховані на 200 тисяч гривень, а тобто це гарантована сума, яка точно повернеться. А в Ощадбанку обмежень нема. Оскільки це державний банк. Оскільки це державний банк, так. І крім того, є громадські організації, які лобіюють. Я думаю, що це в найближчий час буде змінена сума. Вона буде підвищуватися до 400-800 тисяч гривень. Але це майбутнє. Слідкуйте за подіями. Наразі ця сума 200 тисяч гривень. І ще одне запитання. Чи можна у працедавця вимагати медичного страхування? Це відноситься до так званих employee benefit. Чи бенефіти? Додаткові пільги, які дає роботодавець. Я б рекомендувала або з профспілку, або трудовий колектив, який об'єднується, поговорити з роботодавцем. Такої вимоги наявності обов'язкового медичного страхування нема, але зазвичай сьогодні замало людей досвідчених, і тому роботодавець шукає людину, пропонує під час переговору при продажі своєї робочої сили ставити умову не тільки наявності там якоїсь великої чи невеликої заробітної плати, але й ставити вимогу медичного, пенсійного страхування, страхування від нещасного випадку у побуті і інші види страхування, які можуть бути потрібні для домогосподарства. Якщо ми таку практику зробимо, окремо для народних депутатів, хочу їм нагадати, що у нас наразі ведеться така робота, підготовлена велика концепція про те, що employee benefit мають оподатковуватися так само, як і єдиний соціальний внесок. Бо таке страхування, яке додатково до заробітної плати робить роботодавець, воно дуже схоже на систему загальнообов'язкового державного соціального страхування. Дякую дуже. Я хочу нагадати, що є ще 6 хвилин, аби поставити запитання. 239-62-92, 239-62-92, кутки
Києва 44. І також нагадаю номер Вайбера 097-107-107-9, 097-107-107-9. І, до речі, є уже телефонний дзвінок, отак не встигла я нагадати номер, і нам уже хтось додзвонився. Давайте почуємо голос наших слухачів. Алло. Добрий день. Добрий день. Мене звати Людмила, і я хотіла би вас спитатися, а як бути з тим роботодавцем, яка свідомо не сплачує тих податків, які, наприклад, повинні бути в повному обсязі. І потім вони впливають на розмір пенсії, розумієте? Ви маєте на увазі зарплату у конверті чи якого роду ситуацію? Так. Денція. Вона дуже схожа на польську, яка була в них 15-20 років тому, коли громадяни зрозуміли, що на пенсію треба накопичувати і в білу виплачувати заробітну плату. Раптом виникла потреба перестати отримувати зарплати в конвертах. Бо і страховий стаж не йде, і відповідно, якщо там в тебе сіра заробітна плата, частина біла, частина сіра чи чорна там, то в цьому випадку сума і оцей коефіцієнт, який дуже щільно наразі у пенсії прив'язаний до твого трудового доходу, я б рекомендувала звертатися на гарячу лінію Міністерства соціальної політики, яке опікується в тому числі і контролем за такими речами. Ще недавно, вже близько року тому, було змінене законодавство, і якщо надходять такі скарги на якогось роботодавця, то Міністерство соціальної політики і відповідний комітет, який слідкує за працею, вони можуть активізувати таку камеральну перевірку по скарзі. І якщо підтверджується, то там дуже великі штрафи. Штрафи починаються із 140-170 тисяч гривень. Ого, тобто і вигідніше заплатити. Тому можна нагадати роботодавцю, що вигідніше заплатити, а можна тихенько постучати на гарячу лінію. Гарячу лінію кого? Гарячу лінію Міністерства соціальної політики, яке може започаткувати таку практику. Непогана порада. До речі, Гройсман дуже часто, наш пан прем'єр-міністр і пан міністр соціальної політики Рева Андрій. Тому цим треба користуватися на своє благо найманого працівника. У нас є ще трохи часу, аби поговорити, і можемо закінчити такою дуже важливою стратегічною тезою. До початку ефіру ми з вами говорили загалом про тему нашої розмови, і ви сказали, що страхування – це насправді історія про управління ризиками. Так. Давайте трохи цю думку пояснимо, і, можливо, вона, як таки фінальна нота нашої розмови, допоможе слухачам розібратися з цією темою для себе. Яким чином управляють ризиками за рахунок страхування? Страхування – це є фондування. Якщо у вас, я вже згадувала, що якщо ви багатії зазвичай мало страхуються. Чому? Тому що в них є фонди, які лежать там, десь інвестуються, вільні. Або навпаки, страхуються, бо добре вміють рахувати гроші. Так, якщо в них там вкладення, багато бізнесів і вільних грошей нема таких вільних спеціальних фондів, то в цьому випадку вони страхують. Або страхуються на дуже великі суми. Тому страхування – це фондування. Але крім того, страхування ще вирівнює доходи домогосподарств, коли трапляється страховий випадок. Дивіться, є витрати домогосподарства. В місяць ви витрачаєте на їжу, на комунальні послуги. А в час, коли щось трапляється, наприклад, розбита автівка чи щось із майном, витрати домогосподарства в цей місяць, вони підскакують. Бо одразу потрібно дуже багато грошей заплатити. Так. І що робить страхова компанія? Вона оці сплески витрат, вона компенсує. І таким чином домогосподарство може розрахувати, що в нього він отримує річний дохід отакий, і помісячно витрати то будуть отакі. Всі сплески будуть перекриті. Тому що потім у випадку якоїсь пригоди страхова заплатить такі ситуації. І це не призводить до так званого банкрутства домогосподарств. Коли домогосподарство бігає, шукає кошти. Це дуже яскраво видно на медичних витратах. Коли трапляється якась подія, чи онкозахворювання, чи інфаркт, чи інсульт, тоді домогосподарство, яке не забезпечене таким медичним страхуванням, воно починає шукати гроші, збирає у колег. Бере в борг. Бере в борг. І це все банкрутство, з якого домогосподарство може не вийде. У нас є ще запитання, вибачте, що перебуваю, хочеться встигнути. Я його зачитаю, воно теж вайбер нам прийшло. Чи компенсує податкова витрати на добровільний лайфовий поліс?
Так, якщо це так зване накопичувальне страхування, довгострокове страхування життя, 14 стаття податкового кодексу каже, що за таким договором він описаний, який він має бути, що це не менше ніж 5 років і таке інше. Там є такі умови. Якщо у вас такий довгостроковий договір страхування життя, то в річній декларації ви можете претендувати на так звану податкову знижку. Вона обмежена наразі, і страхові компанії лобіюють, щоб у людей ця знижка підвищувалася. Більше того, хочемо включити у податковий кодекс таку знижку не тільки для страхування Life, але й для медичного страхування. Бо медичні витрати, до речі, потрапляють до такої податкової пільги. Людина може отримати назад податок. Сплачені внески до такого договору страхування Life будуть повертатися, тобто податок на доходи фізичних осіб у розмірі 18% можуть бути повернені, якщо ви правильно складете декларацію річну. Дякую дуже. Будемо цим завершувати. Нагадаю, що ви слухали програму «Сейф» на Українському радіо. Сьогодні говорили про страхування. Гостя студії Галина Третьякова, гендиректор Української федерації убезпечення. Я Ірина Славінська. За тиждень почуємось. Кредитки, банкомати, рахунки. Сейф наших знань до ваших послуг. Герої. Завтра